Доброго здоров'я, шановні глядачі. Вечір на вулиці. Сьогодні у нас 25 липня. Обрали ми ділянку з огірчиками, з кабаками соусними, кукурузка, чи навіть огурці, чи навіть трохи осталось. Сьогодні ми його прокосили, це все діло. І треба ж його трошки зачернити, перепахати, зафрізувати, щось з цим ділом зробити. Для прикладу, от ділянку після гороха тут три рази фрізою проходилось, де тут деревцята, там не проходилось. Ну, якби воно, в принципі, за три рази вирівняло, бур'янчик переложило, красиво вийшло. Для прикладу, тут ось один був прохід фрізою, цибулька росла. Тут ось, ну, якби... Да, ще раз першого разу не пройшов, треба зараз опять проходить, перерізати. Да, воно вирве, доділаю, але це на 2-3 проходи, там 3 проходи, тут один проход. Тобто його треба декілька разів проходити, щоб його довести до пуття. Того вирішив спробувати, тут ділянка невеличка, сотка, півтори. Завести йому тут тахтарець. У мене плужок є. Бо тут теж як МТЗ заходить, як розводить і на роби, теж не весело. Плужок у нас такий ось, це приплужник з плуга ПЛН 335, 535, ну, то есть плуг до МТЗ, ХТЗ, у них приплужники стояли, ось такі ось. Ну, зробили, да, тільки планку опорну, польову доску додали. В принципі, ті роки пробували, в принципі, працював. Як воно зараз піде, ну, заодно побачимо, що там робить, що він діляє. Роботи регулювання, ви бачили, як там по-різному люди стають на одне, на одну сторону колеса ставлять. У мене цей варіант. Зверху шайби, знизу шайби. Тут трошки пластина. Виставив, скільки треба, регулюється. Плюс сам корпус по висоті. Колесико, так як тут стандартна навіска. І підстандартно зроблено. Під К63. Ну, одним словом, я точно не згадаю, як воно в тому году, наче як так стояло. Зараз, одним словом, пройду, настрою, покажу, що воно з цього виходить. Щоб мали на увазі, яка ця літня пахота, я ж кажу. Ну, звісно, весь кусочок сьогодні не пройду, пару слідів. Так що вечеріє, он, дивіться, як квіточки красиво працюють. Коли кажуть, нас не вистачає своєї енергетики, все вистачає. Лоб бажання. Так, не відходимо від теми. Заводимо дракона. У цього мотор. Тут всього 6,5 лошадей. F200. Такі мотори йшли на генераторах в основному. Ну, він працює в парі жигулівської коробки, то що треба. Заводимо, поїхали. Ось ми пройшли пару слідів. В принципі, результат видно, який вже він виходить. Травичку під'їзає. Якщо подивитися, оці крайні борозди наче прикидує більш-менш, а ці не дуже, якби. Видно, що тут більший перепад. Це перша передача, це друга. Тобто фізично на малій скорості він просто не докидає. Скорість не тільки в дисках, в плугу теж повинна бути хоча б там пару кілометрів. Тут перший буквально кілометра півтора скорість, второй десь кілометра 2,5. То есть, ну, да, він біжить медленно, він максимально 8 біжить. На, ну, мотор все-таки 6,5. Я коли заміряв по скорості, 8 до 10 біжить. Ну, 8 це, наприклад, ну як, в нормальному робочому состоянии весь газ можна 10 видавити. То есть, це як легкий мотоблок на второй передачі йде. Перша 1,5-2 кілометри скорість, вторая десь кілометра до трьох, десь, ну, зараз півгаза десь кілометр 2,5. І то, якби вже на передачі більше, ну, ремінь буксує, він не піде бистіше. Він би взагалі закидував, і площадь була абсолютно рівненька. Да, це не здоровий трактор, це не та пахота. Так, треба зараз знайти реєчку і рулетку взяти. Давайте подивимося. Справедливості раді, скільки ж тут і глибина, яка виходить, бо тут воно трохи прикидає, бачите його? Що його тут міряє? Сантиметрів 10-12, тут не більше.
Не будемо йти по рулетку, да. Ну якби в свободному польоті, суховато. Да. Так що от таке от виходить, да. Бур'ян підрізається, хорониться, де краще, де хуже. Тобто він ось весь як має бути. Підрізається, хорониться. Я ж кажу, бо по два рази бігати фрізой. Як кажуть, лучше мелка похота, чим хороша дисковка. Так що, якось так. Дякую, шановні глядачі, за увагу. Не забувайте підписуватись на канал, не скашні підписуйтесь щось. Так що, до нових зустрічей.